АНГОЛОН Неприборкана Анжеліка. КНИГА 4. ЧАСТИНА 3. Верховний Євнух. РОЗДІЛ 40. Насамперед знайшовся метр Саварі. Це був вірний знак, що небеса не забули про неї. Караван Сарай, де мароканці куштували щедроти алжирської гостинності, являв собою велику будівлю, що перевершувала розмірами невільничий ринок у Кандії. А також мав готель і склади, той самий загальний план, чотирикутник, як рама картини, що мав по периметру два поверхи кімнат, які виходили на великий внутрішній двір з колонадою, що у свою чергу оточувала двір садок із трьома фонтанчиками, олеандрами, лимонними та апельсиновими деревами. Увійти туди можна було лише через єдині ворота, що охоронялися загоном варти. Жодне вікно не виходило на двір. Зовні всі стіни були глухі, дахи, пласкі, з галереєю по внутрішньому краю і зубчастою стіною з бійницями на зовнішній. Біля бійниць теж постійно була варта. 40-50 кімнат цієї імпозантної споруди, справжньої фортеці у самому серці міста були набиті народом. Декілька приміщень унизу служили стайнею для дикуватих верхових коней, ослів і верблюдів. Саме звідти на очах Анжеліки висунулась дивна тварина зі зміїною плямистою шиєю, увінчаною маленькою голівкою з великими вологими очима та крихітними вухами. Звір не здавався злим. Він висовував довгу шию з-за колонади, що оточувала садок, намагаючись підібратися до листя Олеандра. Анжеліка споглядала це диво, коли чийсь голос французькою, мовив «Це жираф!» Купа соломи заворушилася і з неї виникла згорблена і ще більше, ніж раніше, пошарпана постать старого аптекаря. Саварі, ой, любий мій Саварі, прошепотіла вона, стримуючи здавлений крик. Як ви потрапили сюди? Коли я дізнався, що ви у руках Османа Фераджі, я намагався пробратися до вас. Допоміг випадок. Мене купив турок носильщик, який підмітає двір казарми яничарів. Почуття своєї значущості спонукало цього незамінного службовця купити раба, щоб той підмітав замість нього. У нього є друг, доглядач місцевого звіринця. Від нього я довідався, що тут є хворий слон. Я зголосився його вилікувати, сторож перекупив мене у носія. І ось я тут. Саварі, що з нами буде? Мене хочуть забрати марокканському султанові. Не сумуйте, Марокко – дуже цікава країна, і я вже давно мріяв про нагоду побачити її знову. У мене є знайомства. Ще один син? з блідою усмішкою спитала Анжеліка. Ні, два. Один із них від єврейки. Лише кровні зв'язки можуть сприяти щирому співтовариству. Маю із жалем зізнатися, що не маю спадкоємців у Алжирі. Це робить можливість втечі дуже сумнівною. Ви самі знаєте, що ви ризикували, намагаючись утікти. Ви почули про мою втечу? Тут швидко стає усе відомо. Бігла француженка рабиня, яку ніяк не знайдуть. Хто це ще міг бути? Вас не надто суворо покарали? Ні. Осман Фераджі висловив цілковиту запобігливість. Річ дуже дивна, але зрадіємо їй. Більше того, я маю певну свободу. Мені дозволено блукати вдома і навіть залишати жіночу половину. Загалом, Саварі, це ще не гарем, і море близько, чи не настав час зробити нову спробу. Саварі зітхнув, вийняв щітку зі свого тазика і почав ревно терти жирафа. Нарешті він спитав, що сталося із Мохамедом Раки. Анжеліка передала йому розповідь Мецоморте про пастку. Усі її надії відпали. Тепер вона думає про одне бігти й повернутися до Франції. Завжди спочатку хочеться тікати, а потім приходить жаль про скоєне. У цьому магія ісламу. Ви ще побачите. Але починати треба усе ж таки з утечі, оскільки такі зазвичай перші симптоми цієї хвороби. Увечері Осман Фераджі відвідав Анжеліку і поцікавився. Чи не є раб християнин, який чистить стайні її батьком, дядьком чи кимось із рідні? Анжеліка почервоніла, побачивши у цьому свідчення пильності вартових, обдурити яку їй не вдалося. Вона зі жвавістю відгукнулася, розповівши, що це її супутник по подорожі і добрий знайомий, але перш за все він великий учений. А тут мусульмани вживають його на чорній роботі, оскільки такий їх звичай. Принижувати християн, ставлячи лакея на місце господаря і втоптуючи в бруд освічені уми. Ви помиляєтесь, як і всі християни. Чи не говорить Коран, що в годину страшного суду чорнило вченого важитиме більше, ніж порох солдата? Гідний старець лікар? Почувши ствердну відповідь, Верховний євнух засяяв хвора ісландка, і ще слон. Два дорогоцінні подарунки алжирського адмірала Султанові було б сумно зіпсувати ці дари ще до від'їзду з міста. Саваріс скористався нагодою. Йому вдалося впоратися з лихоманкою в обох пацієнтів. Він скористався ліками власного виготовлення, і Анжеліка здивувалася, як серед такої кількості мінливості йому вдалося зберегти у незліченних дірявих кишенях старих шат ці трави, пігулки і порошки. Верховний євнух дав йому пристойного плаща і включив до штату своєї прислуги. Ну ось, підсумував Саварі. Завжди усі спочатку мають намір кинути мене у море або псам, а потім дуже скоро без мене вже не можуть обійтися. Тепер Анжеліка не почувала себе такою самотньою. Фатіма, стара віровідступниця, також допомагала їй пізнавати мову та звичаї цього дивного світу. Коли вона попросила дозволу залишити стару при собі, Осман Фераджі засумнівався, що та погодиться вирушити у королівство Марокко, де немає приватного рабовласництва, і лише султан розпоряджається усіма рабами християнами, а їх понад 40 тисяч. Між тим стара Фатіма вважалася вільною у будь-якій з ісламських земель, хоча уперто продовжувала називати себе рабинею. Навряд чи вона зважиться вирушити до арабів. У яких інша говірка, і яких алжирці, незважаючи на власні дикунські витівки, вважають дикунами. Все ж таки, проти очікувань, стара оголосила, що, відчуваючи близький кінець і повну самотність в Алжирі, вважає за краще померти під заступництвом співвітчизниці, до того ж маркізи, як і першої її господині ще тих часів, коли її Фатіму звали Мірей. Ось доказ. Зауважив із цього приводу Осман Фераджі, що стара чаклунка провидить навколо вас уреол щасливих ознак, і що тінь мулея Ісмаїла впаде на вас, піднявшись так високо, як на те заслуговують ваша краса й розум. Анжеліка остерігалася його переконувати. Тепер вона мала надію, що від піклувальника гарему можна очікувати деякої гуманності. Може, він убереже її від звірств, з якими вона зіткнулася у цих широтах, де повно таких, як Мецоморте, з його юними вовками, як Алжирський дій із його гаремними німими, та раїси із їхньою таїфою. Усе це пірати та грабіжники з великої дороги. Навпаки, величезний, темношкірий виявляв стосовно неї взагалі йому невластиву поступливість. А ось маленька Черкешенка Маріам. За наказом цього ревнителя порядку та послугу, була бита батогом за те, що не закрила обличчя, вийшовши на веранду верхнього поверху, коли у дворі юрмилися погоничі верблюдів. Навпаки, Анжеліка, яка з'являлася там не лише без чадри, а й у непристойному європейському вбранні, не почула жодного закиду. Лише два чи три рази він просив її накинути покривало, коли брав із собою до міста відвідати торговців. З часу ув'язнення на кораблі Мецоморте вона відчувала найсильніший страх перед мусульманськими юнаками, а крім молодих яничарів Мецоморте були ще зграйки дітей, які кидали уламки пляшок у двір невільницької в'язниці або встромляли колючки у спини скованих галерників. Легко можна було уявити, що сталося б із рабинею, відданою на суд черні. Значить, найгіршого вона уникла. Тепер вона з тривогою спостерігала, як сотні малоліток заповнили караван сарай. Вони розташувалися на галявині навколо фонтанів, здавалося, не зайняті нічим, крім клацання горішків та поїдання солодощів та печива. Вона запитала осман Бея, навіщо вони тут. Вони входять у ті дари, які зволить прийняти у цих алжирських собак мій славний повелитель, султан обожнює молодь усіх широт, з Далекого Кавказу та з Єгипту, з Туреччини та Південної Африки, Італії та Греції. Ці пажі будуть підготовлені для служби у штурмових командах. Мулею Ісмаїлу вони потрібні аж ніяк не для хтивих ігор. З них виростуть могутні воїни. Не забудьте, що його прозвали мечем ісламу. Він знає, як служити Аллаху. Великий піст, рамадан, у нас триває два місяці, а не один, як у алжирських ледарів. Нам треба вдвічі більше зазнавати, щоб замолити гріхи цих і з дозволу сказати мусульман. Звичайно, вони непогано воюють із невірними, але надто безчесні у справах. Праця їм огидна, де їхнє будівництво. А у нас у Марокко будують дуже багато. Я підказав Султанові думку створити фаланги воїнів-будівельників. 15 тисяч темношкірих дітей спочатку два роки навчаються зводити стіни та робити цеглу. Ще два роки вони опановують верхову їзду і вартують стада. А з 16 років навчаються військовому мистецтву та беруть участь у битвах. Суспільство верховного євнуха та його бесіди були цікаві. Здавалося, він плекав до полоненої француженки особливу повагу. Це не могло не тішити її, хоча вона намагалася не піддаватися спокусливому почуттю. Вона запитувала себе, якою мірою цей темношкірий із холодним розумом міг би стати її спільником. Тепер вона повністю залежала від нього. Інші раби християнки. А також десяток чарівних кабільських дівчат та темношкірих ефіопок панічно боялися його. Як тільки довга тінь османа Фераджі падала на кам'яні плити, вони застигали, сміх затихав, і на обличчях з'являвся вираз послушниць, що провинилися. Погляд олімпійця окидав цю норовливу і потайливу зграйку. Чорний гігант розмовляв із ними без грубості. Але ніяка подробиця не вислизала від його уваги. Цього дня він здався їй дуже заклопотаним і, врешті-решт, зізнався, що справді перебуває у певній скруті. Адже якщо пам'ять не зраджує йому, благородна бранка, яку він має честь супроводжувати до султана Марокко, якось обмовилася, що займалася власною комерцією. Дивні між іншим звичаї, чи можливо, щоб почесні пані займалися торгівлею, що славиться незинним ремеслом. Припустимо і цей забобон безглуздий, бо сам Магомет у всеблагої мудрості своєї, почерпнутої у Аллаха, не забув нагадати, що для істинно віруючого усі ремесла благородні. А сорока пророків, визнаних ісламом, чи не був Адам землеробом, Ісус муляром. Його же браком, Соломон Царем і багато інших торговцями. Отже його співрозмовниця має соромитися, що колись займалася комерцією. Зрозуміло, до того, як піднялася до високого рангу маркізи. З вище сказаного вона, мабуть, розбирається у сукні, у цих цілком християнських матеріях, тим часом як правовірному мусульманинові важко визначити, чи цей товар хороший. Чи не зволить вона своєю порадою надати йому неоціненну послугу? Анжеліка прихильно вислухала цю багатослівну тираду і пройшла за верховним євнухом до пакунків із зеленим та червоним сукном. Тканиною вона не займалася, але, до речі, згадала, почуті колись нарікання Кольбера щодо коливання цін на сукно, товар винятково хоткий в ісламських країнах. Вона помацала куточок. Тканини подивилася на світло. Ось ці два шматки непридатні покупки. Червоне не заперечуватиму зроблено із чистої вовни, але з так званої мертвої вовни, інакше кажучи, із клаптиків, які вівця втрачає на кущах, а не зі стриженого руна, як годиться. До того ж, пофарбоване воно не мареною, а не знаю чим. Боюся, така тканина вицвіте на сонці. А інший тюк спитав осман Бей. У його голосі крізь звичайну безтурботність пробивалася тривога, що ретельно приховувалася. Анжеліка помацала зелену тканину і знайшла її надто твердою. А це справжній мотлох, шерсть, мабуть, кращої якості, зате із паперовою ниткою і дуже сильно накрохмалена. Якщо намочити, матерія сяде і стане удвічі легшою. Обличчя верховного євнуха стало попелясто сірим. Голосом, із яким він уже не намагався впоратися, Осман Фераджі попросив Анжеліку оцінити інші шматки товару. Вона пояснила, що решта сукна найкращої якості і за деякими міркуваннями додала. Можу припустити, що непридатне сукно вам запропонували як зразок, щоб потім ви змогли замовити велику партію. Обличчя Османа Фераджі засяяло. Ви вгадали, чудова фірюза, сам Аллах надіслав мені вас. Інакше я втратив би обличчя перед королівством Марокко та регенствами Алжир та Туніс. І дуже вибаглива монархиня султан Шалейла Айша охоче зганьбила б мене у очах мого повелителя. Воістину сам Аллах зупинив мою руку. Коли після вашої втечі я вирішив піддати вас тортурам на очах інших рабинь, щоб дати їм урок, а потім відрубати вам голову власною шаблею, яку я вже наточив для цього випадку, але мудрість зупинила мою руку, і найпрекрасніша з моїх шабель і ржавіє у піхвах і припадає пилом у Алжирі, у цій щурячій норі, гнізді мерзенних купців-ошуканців. Але ти, о мій клинок, утішишся. Пробив час вивести тебе із негідної бездіяльності заради справедливої справи та торжества правосуддя. Остання фраза була вимовлена арабською, але Анжеліка вловила її сенс, побачивши, як темношкірий витяг криву шаблю і театральним жестом змусив її заблищати на сонці. Служанки, що збіглися, укутали Анжеліку в просторе шовкове покривало. Потім її посадили у портшес і, супроводжуючи ескортом озброєної варти, вона прибула в лавку сумнівного торговця, де вже розпоряджався осман Фераджі.